Пані Валерія хоче змінити свій літній гардероб, тому прийшла до магазину, аби обрати новий яскравий лук. В минулому році я ходила лише там у спортивному чорному костюмі, бо дуже було тяжко. Зараз також тяжко, але розумію, що потрібно якось відволікатися. Я трошки починаю відходити до більш яскравих. Це блакитні, зелені, жовті, і питаюся тиснути в свій гардероб. Я завжди купую тут футболки або шорти, а сьогодні я хотіла побачити десь якесь плаття, бо все таке жіноче, і пора виходити на літнє в жіночому. Цьому сезону притаманні три стилі одягу – мілітарі, романтичний, нью-лук та почерки післявоєнних часів. Мода в нас йде по принципу маятника. В нас знову повертаються брюки карго, занижена посадка, оверсайз, такі жакети, футболки, сорочки, а також багата кількість карманів, сукнів з квітковим принтом, з рюшами. Є варіанти для тих, хто полюбляє більш приземлені предмети гардеробу. Я пропоную розглянути варіанти костюмів з шортами. Це може бути як жилет, його можна носити з брюками, з юбками окремо. Також шорти можна носити окремо з любою майкою. І такий стиль а-ля сафарі. Джулія каже, найголовніше, що змінилось в моді, це те, що форми тіла взагалі не мають значення. Самий головний тренд цього літа і минулих років – це тренд на прийняти себе, полюбити своє тіло. І зараз нам дизайнери пропонують велику розмірну сітку, де кожна дівчина може одягтись гарно і відчути себе ніжною, жіночною. З тканини стилістка радить обирати льон. Скільки людей, стільки і стилів. Психологи теж за зручність та комфорт, бо від цього залежить емоційний стан. Якщо ми згадуємо про там середньовічних якісь моду, то це завжди було дуже боляче, дуже важко. І бути гарним – це була така робота. Так? Людина просиналася там, і починала якось там готуватися. Якщо ми кажемо про корсети, там у чоловіків були ці гольфи, так? Якісь такі неймовірні, треба було теж це все витримати. А у більш сучасному просторі там ще декілька років тому були високі підбори, там жінкам треба було дуже багато вкладати для того, щоб якось там виглядати певним чином, який буде виглядати красивим і так далі. Зараз це вже більш мода орієнтована на людину. Мода йде на інший рівень, а я думаю, що через деякий час це взагалі буде не цікаво, тому що зараз все в інформпространстві. Зараз це якесь маленьке віконечко і вже весь образ він не настільки важливий. Тому люди так трошки, можна сказати, розслабляються і шукають те, що їм комфортно буде. Прикрасити свій образ можна і біжутерією. На модному Олімпі знову тріумфують ланцюги, чокери, сережки-кільця та кристали з великими перлами.